Відповідно до указу президента, День молоді в Україні вперше відзначають разом з усією світовою спільнотою 12 серпня. Смілянське підростаюче покоління організувало до цього свята захід «Об'єднані перемогою». Зібрались і запросили гостей на подвір'я будинку дитячої та юнацької творчості у мікрорайоні Богдана Хмельницького. Організатори – це міський будинок дитячої та юнацької творчості, молодіжний простір всі свої, Смілянський центр соціальних служб. І куча партнерів, які до нас долучилися. Наша чергова мета – це все ж таки зробити захід для дітей і для молоді. У нас у 20-й годині буде кіно 14+, це таки День молоді. Але є додаткова мета – все таки у нас захід благодійний, і ми збираємо кошти, знову ж таки, на 158-й батальйон нашим хлопцям на тепловізор. Та варто сказати про те, що молодь не тільки святкує, а й приймає активну участь в організації безпосередньо. Кожен має свою локацію, за яку він відповідає, але за сам захід відповідає дійсно молодь, така у нас дуже активна, і це дуже великий дійсно внесок, і все спланувати, все організувати, нічого не забути, підготувати план Б, домовитися з погодою. Це дійсно така рушійна сила, яка захоплює і важко зупинятися. Робота була здійснена дуже така колосальна. І минулого разу ми провели ярмарок, ми назбирали більше як 40 тисяч. Цього разу, я ж кажу, що у нас першочергова ціль зробити захід, але скільки то ми назбираємо хлопцям. Потім і звітуємося. Локацій було до 20. На багатьох можна було щось скуштувати чи поласувати. На деяких придбати вже готові сувеніри, книжки, прикраси. На майстер-класах можна було спробувати свої сили у арт-майстерності. Свято досягло такого розмаху, що навіть підростаюче покоління організаторів твердять – самі в шоці. Планувати – це одне, а от побачити результат – це ще крутіше. Молоді була ініціатива в тому, що просто допомогти ЗСУ, а конкретно 158-му батальйону. Тому що в багатьох там родичі, це Смілянський батальйон, десь приблизно на 2 тижні ми це все думали, продумували, збиралися тут, дивилися, де будуть які локації, планували по телефону, збиралися всі разом. Наприклад, що буде на Мехі, то ми такі, давайте те. Потім щось відкидали, це було такий мозговий штурм, щось відкидали, щось швидко планувалося. Потім ми ще звернулися до БДЮТ, тут також є молодіжний простір. І ми з ними разом, якби молодь, зібралися всі купом, все зробили. Так, ми старалися, наприклад, про піцу, мохіто, ми старалися це все самі. І сьогодні працюєте так? Так, самі також стоїмо на локаціях та працюємо. Там, де дорослі, там дорослі, там, де діти, ми діти самі собі. Ну, ви задоволені, скільки людей прийшло? Дуже задоволені. Ми не розраховували, що так багато буде людей. Про деякі локації ми тільки сьогодні дізналися. Дуже приємно, що прийшло багато людей. Я побачила багато знайомих. Це мене дуже сподобалося. Я така, треба найкраще показати, що я така хороша, що я все можу. Кошти для ЗСУ збирали і під час самого свята, але були й діти, які вже прийшли з результатом своїх волонтерських старань. Хтось співав у багатолюдних місцях, хтось продавав хендмейд. Друзі, а у нас з вами сьогодні унікальна нагода познайомитися із одним великим інвестором в нашу перемогу. Знайомтесь, будь ласка, це Лера. Лера, йди сюди. Оця дитина стояла біля делікату, я не знаю, всі, хто богдановські, мабуть, її бачили. І продавала різні маленькі дрібнички і кошти відкладала нам на ЗСУ, на тепловізор. Будь ласка, Лерочка, покажи жменю грошей, які ти наторгувала. Поплескали Лерочці. Я хочу сказати, що саме з такими дітьми, з такими людьми, які зараз тут, ми обов'язково переможемо, тому що ми всі об'єднані перемогою. Поплескайте ще раз Лєрі. І давайте подякуємо Лєриним батькам за те, що вони виховали дійсно гідне наступне покоління. Це те покоління, яке буде розбудовувати нашу країну і робити її кращою. Серед таких молодих інвесторів у перемогу України і Кирил та Оксана. Вони співали і збирали кошти для військових. Де б не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де б не був, не забуду дім. Ми співали, заробляли гроші. Розпочалася війна і ми почали збирати кошти на підтримку ЗСУ.
І скажіть, скільки ж ви все-таки назбирали коштів за цю акцію, і які у вас до цього були ще збори? Ну, десь більше 10 тисяч гривень. Це загалом, так, може, ви зібрали? Так, загалом, так. Сьогодні принесли скільки? 3 тисячі. І як люди охоче дають вам кошти? Так. Тобто це вас надихає і далі робити цю волонтерську діяльність. Що будете далі робити? Вже запланували? Співати. Ну, да. А як ви обираєте локації, де співати? Співали в нього. У мене в дворі були, в школі у нас були, на роботі у моєї мами і у моєї в селі. На що ви вже здали свої кошти? Сьогодні от ви на 158-й, а що ви до цього куди здавали два кошти? Два тактичних рюкзака. Вже купили, так, за ваші кошти? Що ще купували? На тепловізор давали. На тепловізор давали гроші. Вже до цього. І зараз знову на тепловізор. Так. На самому заході теж співаків і читців було вдосталь. Вони створювали атмосферу свята і додавали патріотичних ноток. Що я Україна! Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене у своїх руках носиш. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути в думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, ще більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо, любо, заживемо ми. Молодь – це не лише про вік, це про стан душі. Поки ти плануєш, мрієш, прагнеш реалізовуватись, ти завжди молодий. Це про Світлану Цьому. Ця невгамовна жінка, що завжди працює із підростаючим поколінням, зараз теж не могла стояти осторонь. Ви знаєте, все почалося з того, що це наш волонтерський центр дозвілля. Да? Ми і так волонтеримо. І коли пройшла ярмарка у нас в центрі міста, ми зрозуміли, що треба щось робити і на Богдана. Тому що я вже багато разів чула, що важко добирати в центр людям. Краще до них, до людей прийти, правильно? Ви знаєте, ця гарна команда, яка Женя, Яна Юрченка, Віка Сінаєвська, всі майстер-класи, які робили, всі з захопленням до цього відносяться, то це одна знову така мрія, що цей центр наш повинен такий бути бурхливий, щоб тут люди ходили, діти бігали, гуртки працювали, ну, в общем, якось так. Та ви задоволені сьогодні цим мурашником? Ой, ми сьогодні зранку, з 11 ранку, тут то одну фотозону робили, то стали виносили. Знаєте, така робоча така атмосфера була зранку. І коли все почало це працювати, я хожу тільки отак, очі круглі, думаю, Боже, як класно, і хожу так в долоньки хлопаю, що Боже, як воно працює. І всі люди ходять, всі з будиночків, пісні лунають. Ну це просто така мрія наша. Активно працювали на заході і відвідувачі центру дозвілля. У них теж відповідальна життєва позиція. Я думаю, що якщо навіть зараз в країні війна, то ми повинні стояти і щоб там не було, ми повинні допомагати Збройним силам нашої країни. І як ти це робиш? Сама для себе що визначила? Ну, я зараз працюю з дітьми в Смілянському центрі дозвілля. І також сьогодні допомагаю, продаю, мені воно дають і я продаю. І також малюю малюнки. Як тобі сьогодні свято? Мені сьогодні так прекрасно, куча людей. Так гарно. Надихає. Так. Знайшла себе у волонтерстві у такий складний для України час і смілянка Яна Юрченко. Вона як батарейка заряджає всіх оточуючих. Допомога ЗСУ нині на першому плані. Хоча запевняє, і свято для підростаючого покоління дуже хотіли створити. Ви знаєте, надихає мене, мабуть, в першу чергу, це все ж таки наші люди. А ще мене дуже надихає те, коли наші військові отримують від нас передачі, це аж ніяк не подарунки, це саме передачі, і те, з якою щирістю вони нам дякують. Вони дякують і кожен раз вони обіцяють, що перемога вже зовсім близько, тому що там вони її відчувають більше, ніж тут ми. І от саме це надихає, це змушує рухатися вперед. Мене змушує рухатися вперед ось все це дійство, тому що попередньо цей ярмарок, він більше
задумувався як благодійний для розваги дітей та підлітків. Тобто збір коштів – це вже була другорядна така наша ціль. І я настільки тішуся, що люди відгукнулися і прийшли, і оцей момент, що дітки самі окремо збирають кошти і потім хочуть передати їх нам, це також надихає, неймовірно надихає і дає змогу рухатися вперед. Яку суму сьогодні потрібно зібрати? Чи взагалі ми не ставили перед собою ціль сьогодні? А на тепловізор скільки? На тепловізор, ну, попередньо, якщо ми на першому нашому ярмарку озвучували ціль 90 тисяч, це на два тепловізори, то зараз ця сума зросла. Один тепловізор вже коштує більше 50 тисяч. Ціль ми ставили для себе яку? Хоча б на один тепловізор. Хоча б на один тепловізор, все ж таки ми мріємо, що нам вдасться, тому що з тою кількістю відвідувачів, які зараз тут, це дійсно нам вдасться, я впевнена. Плюс нас підтримали наші партнери, це піцерія «Атлантіда», це банда «Сміла». Нас підтримали «Львівський круасанс», нам дали спрайт, м'яту, лимони, ну, тобто також підтримали, це їхня інвестиція в нашу перемогу. Я лише можу сказати, що далі буде. І далі буде щось грандіозніше. Це лише маленька репетиція того, що ми плануємо робити далі.